храм святих апостолів Петра і Павла, колишній костел Петра і Павла ордену єзуїтів, в народі – костел єзуїтів. Знаходиться на вулиці Театральній, був споруджений у 1610-1630 роках архітектором єзуїтського ордену Джакомо Бріаном. Це перша пам'ятка барочної архітектури у Львові. 6 грудня 2011 року колишній костел Петра і Павла ордену єзуїтів відкрили для богослужінь. Тепер він називається церква чи храм Петра і Павла, належить курії Львівської архієпархії УГКЦ. Всі книжки бібліотеки імені Степаника, які зберігалися в церкві, перенесли до приміщення, розташованого на території військової частини за адресою вулиця Авіаційна 1.